Йоу, народ, зараз від мене буде трохи спічу про подію, яка відбулась вчора, а саме про публікацію на порталі Слух кліпу від Довгого Пса, Зомбо, Гоні і Тулем під назвою «Маніфест». Я думаю, більшість з вас його вже бачили. Так от, в чому полягає ситуація? По-перше, я хочу звернути увагу на неактуальність новини, як для публікації на музичному сайті номер один в Україні. Тому що кліп вийшов тиждень тому, і новина вже не надто актуальна, швидкість у вас так собі. По-друге, про що я хочу сказати, це те, що не проблема те, що портал негативно поставився до даного релізу, а те, наскільки він зашорено і не точно бачить меседж, який несеться. Говорити, що цей трек створений в боротьбі проти мейнстріму, ну це просто дуже тупо і погано. Це означає, що людина, яка слухала трек, просто взагалі не відстрілює, що відбувається. По-друге, акцент слів редактора на тому, що репера пишуть надто хороші тексти, це взагалі зашквар. Тобто репер, не пиши панчлайн. Не пиши круто, а пиши тупо і прямолінійно, і банально, для того, щоб навіть тупий слухач міг догнати. Ну, це, по-моєму, не самий прикольний показник. Тому я хочу звернутися до команди Слуха. У мене є товариш, друг, репер з ком'юніті, який розуміє, що таке хіп-хоп і що в ньому відбувається. Тому я хочу вам його запропонувати на роботу, візьміть його, він буде вам редактором, писати трохи і отстрілювати про те, що відбувається, і для того, щоб ви не виглядали такими неконструктивними, необ'єктивними і не дискредитували себе у музичному просторі, тому що це дуже і дуже погано. А ще мене тішать такі персонажі, як DJ Senpai, який залишив під власне цією публікацією комент про те, що все, що робить наше ком'юніті, по дефолту є гімно. До речі, до мене дійшов слушок, що комент уже видалений. Я думаю, що ця людина отримала багато фідбеку. Але мова про що? Про те, що людина, яка має участь до організації хіп-хоп вечірок київських, не має відношення до українського хіп-хопу в принципі, тому що це людина, яка робить малоруський мувмент, вона не грає український реп, все, що там відбувається, це є російськомовне або англомовне, принаймні в переважній більшості. І людина, яка фактично не має відношення до українського хіп-хопу, робить такий наклеп на ком'юніті, який є флагманом українського хіп-хопу, який робить найбільше вітру в українському хіп-хопі. І це, до речі, доказали глядацькі симпатії завдяки вам. Тусовка «Двір» взяла друге місце на Rap.ua, а по глядацьких симпатіях це було номер один по голосуваннях. І кажу, тут немає ніяких претензій, бо це було просто якийсь вислів про те, що не зайшов трек, про те, що трек кончений, типа, окей. Казати про те, що все, що робить ця тусовка, це кончено, це просто необ'єктивно. Особливо враховуючи лицемірство того, що цей діджей і запрошував до себе на вечірки, хотів запросити представників двору, і про те, що він приїжджає до нас на захід у Львів і теж з усіма, типу, респектує, жме руку. А в коментарях виявився отакий от коментар. Чим це світить? Це світить тим, що, по-перше, це обмежує кількість концертів і можливість приїзду до Львова і, в принципі, до Західної України, тому що організатори більшості вечірок – це якісь люди, які мають відношення і до інших проєктів, і це все одні й ті самі люди, або знайомі одне одного. І такі висловлювання в сторону топового українського хіп-хоп-мовменту може просто обрубати канати з
з можливістю виступати тут. А по-друге, такі висловлювання можуть бути некорисними для здоров'я, тому що лицемірні висловлювання – це дуже погано. І воно може вилазити боком.